жити в межах міста ми не маємо права. Я пропоную, щоб кожен із нас відірвав кусочок демонстративно від цього автомобіля і в руках спалив ту частину, за яку кожен із вас має відповідальність. Кому, ребята? Поджигай! Хоч кусочок своєї машинки заберу. За дороги платного, так? Складне. Вимагаємо прийняття законопроекту 5567. А зараз ми тут біля комітету з вимогою до пані Южаніної поставити на порядок денний, розглянути наш законопроект в комітеті і прийняти позитивне рішення. Суть законопроекту – узаконення відносин громадян України, які володіють транспортними засобами іноземної реєстрації. Повертаємось до Конституції України, де чітко написано, що громадянин України та будь-який іноземець має однакові права та законні дії на території України. У нас же зараз іде дискримінація українця по відношенню до іноземців. Повний зал людей, які пішли на робочу групу. Мені пояснили, що пані Южаніної сьогодні немає.